Днями відбувся звітний захід усіх закладів культури Пирятинської ОТГ. Дуже творчий, енергійний та незвичайний. Він пройшов у новому форматі. Усі керівники закладів презентували свою роботу у короткому виступі та на слайдах. Публіка мала змогу познайомитися із творчою, пошуковою та виставковою діяльністю Пирятинської публічної, Килиново-Мастівської, Олександрівської бібліотек, Пирятинського краєзнавчого музею, Олександрівського клубу, Килиново-Мастівського будинку культури, Пирятинської школи мистецтв та культурно-громадського центру. Артисти радували виступами – пісні, танці, декламація, інструментальні мелодії. У фойє було організовано виставки від кожного закладу. Лунала жива музика на новеньких фотозонах, міг зробити світлину кожен охочий. Школа мистецтв представляла прекрасну виставку живопису. На святі Пирятинська публічна бібліотека відзначила переможців конкурсу малюнків. Усіх присутніх привітали виконувач обов'язків міського голови Ігор Шикеринець та начальник відділу культури і туризму Олена Гуленко, які відзначили плідну працю кожного із виступаючих, побажали добра, щастя та здоров'я. Багато прекрасних пісень про любов до рідної землі, батьків, про національні традиції викликали оплески і схвальні вигуки присутніх. Глядачі не шкодували аплодисментів дитячим танцювально-хореографічним колективам, які вражали майстерністю виконання. Любов до творчості поєднала на сцені сивочолих ветеранів і зовсім маленьких артистів, дорослих і юних пирятинців, які своїми виступами створювали гарний настрій усім учасникам святкового дійства. Серед глядачів розіграли подарунки – дивовижні календарі на 2020 рік із зображенням пирятинок. От вам на згадку наших пирятинських красунь. Дивіться, піднімайте ще один листок, покажіть людям. Захід пройшов на високому рівні. Проте на цьому розваги не закінчилися. Працівниками культурно-громадського центру для дітей було проведено чемпіонат із настільних ігор. Дорослі грали в теніс, члени кіноклубу переглядали мультик, а на завершення усіх очікувала дискотека.